Вигрібні ями у середмісті. Так, по вулиці Військкоматській місцеві мешканці забезпечують водовідведення зі своїх будинків. Але вже невдовзі це залишиться у минулому. Тут зараз триває будівництво каналізаційного колектору. Це єдина вулиця в Олександрівському районі, на якої не було каналізації. Тобто всі люди користувалися хто ямами, хто зливали прямо на цю дорогу. Ця проблема нарешті. Проєкт в минулому році був зроблений, в цьому році профінансований. І наразі йдуть роботи, я думаю, до 10-15 грудня ці роботи будуть завершені. На проєкт з міського бюджету виділили близько 2,5 мільйонів гривень. Довжина колектору – більше 300 метрів. Десь буде побудовано 17 каналізаційних колодців для підключення житлових будинків. Також буде при підключенні вулиця Гоголя. Ще в минулому ця вулиця і на зараз поки забезпечується по каналізаційному колектору, який йде на шпиталь, да, наш військовий. Тому ці роботи дозволять не нагружати ту мережу і, скажімо так, забезпечити надійне водовідведення житлових будинків по даній вулиці. Аби користуватися водовідведенням, власники будинків мають отримати технічні умови у КП «Водоканал» та самостійно підключитися до централізованої каналізації. Дуже важливо, щоб мешканці розуміли, що треба буде звернутися кожному мешканцю до профільного підприємства, отримати, предоставити документи на будинки, да, тобто право власності, відповідно зробити розрахунок та проєкт підключення каналізації. Це не враховано міським бюджетом. Кожен будинок тут має для себе визначитися щодо необхідності. Дехто з місцевих каже, чи підключатись до нової системи водовідведення вже визначились. Ну, звісно, зараз, коли зроблять каналізацію центральну, будемо підключатися по-любому. І зробити це можна найближчим часом, кажуть фахівці. Наразі на будівництві працюють 12 робітників 6 днів на тиждень. Закінчують викопувати траншею і вже завтра планують укладати трубу. Строк ми вкладаємося 100%. Ми зараз закінчимо шурфувати всі комунікації, які существують на вулиці. І у нас залишилось приблизно 400 метрів, метрів 70 недокопаної траншеї. І починаємо монтаж. Після виконання цих робіт у подальших планах привести до ладу дороги та освітлення на вулиці. Карина Тімко, Андрій Снісаренко, ТВ5.